Народні депутати з групи «Довіра», серед яких закарпатці Роберт Горват та Валерій Лунченко, зареєстрували у Верховній Раді законопроект про державну підтримку молодих фахівців у галузях освіти та медицини. У разі прийняття закон дозволить щомісяця виплачувати працівникам додаткові надбавки у розмірі від 100 до 20% посадового окладу протягом 5 років роботи. Як пояснив один із співавторів законопроекту, народний депутат України Роберт Горват, фактично мова йде про доплату до заробітної плати протягом перших 5 років працевлаштування. Депутати пропонують здійснювати її наступним чином. 100% посадового окладу протягом 1 року працевлаштування, 80% протягом 2 року працевлаштування, 60% протягом 3 року працевлаштування, 40% протягом 4 року працевлаштування та 20% протягом 5 року працевлаштування. Ми зареєстрували законопроект, де я співавтором, про підтримку молоді. Це стосується освітньої сфери медицини, молоді спеціалісти, які починають працювати. Мова йде про те, щоб держава надавала субвенцію органам місцевого самоврядування. Законопроект номер 2826 дозволить зробити роботу для молодих фахівців, медиків та освітян більш привабливою та краще оплачуваною. Звісно, цей проект не вирішить усіх проблем, з котрими нині доводиться мати справу фахівцям обох галузей чи загалом ринку праці в Україні. Однак, сподіваються, молоді люди зможуть частіше залишатися вдома та реалізовувати себе в обраній професії замість того, щоб шукати щастя за кордоном. Мені здається, що зарплата в освіті трошки занижена, але мушу сказати, що слава Богу, що платять її систематично на даний час, і це більш-менш якось радує. Але якщо брати чесно, то вчителі заслуговують на більше. На рахунок суми я не знаю, бо у кожного сума, то людина по-різному вимірює суми, які її задовільняють. Але я рахую, що то би було добре, і якби воно дійшло до кінця, то й закон би прийняли. Я думаю, що педагоги заслуговують на те. Щоб праця директора, праця вчителя, праця технічного працівника, всіх людей, які працюють у навчальних закладах, була гідно оцінена і щоб вона відповідала цьому. Для того, щоб вони не їхали за кордон шукати кращого життя, а розуміли, що держава піклується і допомагає для того, щоб люди відчували себе матеріально забезпеченими. За підрахунками авторів законопроекту, запровадження такої допомоги вимагатиме щонайменше 4 мільярдів 800 мільйонів гривень. Вже у перший рік дії закону. Запровадити його пропонують із січня 2021 року. На думку авторів, реалізація цієї норми має зменшити відтік молоді із освітньої та медичної галузей та подальшу їх еміграцію за межі України.